повторюємо експеримент. Дівчинка, добрий день. Подскажите, як центр проїхати? А ви їдете прямо і наліво. А ти не замерзла? Ні. Садись на машину, дорогу покажу. Ні, спасибо. Так що я можу, стояти не можу. А той це старенький, ото й все. Подивилися і більше нічого. На тому світлофорі наліво? Да, на тому світлофорі. А може ви присядете к нам в машину і покажете? Ні, спасибо. А не гони. Іди, броди! Ну, помешать бы не, ну, не смог бы помешать бы, конечно. И вы видели, какого там хлопцы были. Ну, если есть физическая возможность, лучше вмешаться. Но если нет такой возможности, лучше сразу среагировать и позвонить на 02. Ну, 102. При підготовці до експерименту задля безпеки акторів-викрадачів ми одягнули на кожного з них бронежилети. Поряд чергує два екіпажі поліції. Ми готові до будь-яких дій перехожих. Та поки ніхто не діє.